Виробництво Ан-70 гальмується через Росію. Про це заявив генеральний конструктор державного підприємства «Антонов» Дмитро Ківа. За його словами, російські чиновники вже півроку відмовляються приймати технічну документацію та ігнорують результати випробувальних польотів військово-транспортного літака. Детальніше Алла Щолочева. Вони ще не закінчили першу модель, як взялися за другу. На заводі Антонова не хочуть втрачати час. І так минуло понад 5 років, поки перший серійний Ан-70 постав, бодай, у такому вигляді. А останні місяці від партнера з виробництва Росії знову ані слова. Все йшло, десь до октября минулого року, коли було вже підписано рішення о серійному виробництві, і ми почали вже передавати серійний документ. Але потім все затормозилося, зупинилося. На испытания наши коллеги не ехали, документацию перестали принимать. Ан-70 – транспортний літак, який може перевозити майже всі види військової техніки. При цьому сідати на короткі та ґрунтові смуги і витрачати менше пального, аніж його конкуренти. Цими машинами Росія хотіла поновити парк Міноборони, але з іншого боку, наче перешкоджає будівництву літаків. На думку російських військових експертів, може і зовсім відмовитися, бо дорого. Если чиновники позволяют себе заниматься интригами, значит, у них есть какая-то информация, что этот проект не столь уж важен, нужен или интересен для России и ее политического руководства. Утім, на українському авіазаводі оптимізму не втрачають. Сподіваються на здоровий глузд та взаємовигідне співробітництво з Росією. І готуються запустити перший серійний Ан-70 у небо вже наступного року. Алла Щолочева, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер.